Про ситуацію на фронті, про темпи просування наших збройних сил та про новий пакет військової допомоги від партнерів будемо говорити зараз з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олександре, сьогодні речник Генштабу Ковальов повідомив, що ЗСУ перехопили ініціативу на Бахмутському напрямі і ведуть наступальні дії широким фронтом. Це буквально цитата. Безумовно, це відбувається передусім завдяки зусиллям самих ЗСУ. Втім, як військовий експерт, чи вважаєте ви, що нашим військам вдалося скористатися ситуацією після відходу вагнерівців? Частково. Ви розумієте, що, в принципі, наші дії на Бахмутському напрямку почалися раніше. І справа в тому, що дійсно, після того, як ще навіть коли вагнерівці перебували, і ще тільки коли Пригожин робив цю заяву свою фейкову про те, що нібито Бахмут захоплений, уже діяли наші підрозділи, і битва за Бахмут, вона, в принципі, не припинялася практично. Що стосується того, яку роль відіграли вагнерівці, я не думаю, що зараз би вони дуже сильно допомогли би, тому що, розумієте, в чому ситуація? Зараз ситуація в тому, що наступають саме наші сили. І ми перехопили дійсно ініціативу. Це відбулося ще навіть дещо раніше. Більше того, я би виділив характер цих дій. Перехоплені ініціативи, де йде просування на флангах. Це дуже мудре рішення командування і відповідальних за цей напрямок, тому що в даному випадку ми говоримо не про фронтові атаки, а про витіснення ворога з флангів, а контроль за флангами означає контроль за Бахмутом і з перспективою оточення угруповання військ там. І це все було використано і використовується на сьогодні. Не думаю, що вагнерівці би допомогли, але те, що вони були присутні на цьому напрямку і вони, скажімо так, в штурмових діях, які були раніше, відігравали значну роль, це дійсно так. Тобто їхній відхід взагалі з фронту, він позначиться загалом на бойовій ситуації, він позначиться на обстановці, в гірший бік, я думаю, для російських військ. Але наразі сказати про те, що внаслідок цього вже фронт буде сипати, теж ні. Він, в принципі, сипеться по деяким напрямкам більше через вдалі рішення нашого командування і реалізацію цих рішень на місцях. Пане Олександре, як ви оцінюєте зараз темпи просування наших військ? Високі, середні, обережно просуваються? Я бачу, що є перспективи, ну скажімо так, на те, що от зараз цим, коли оголосили Генштаб про стратегічне перехоплення ініціативи, у нас є дуже хороші шанси рухатися вперед і фактично відвоювати Бахмут, і не тільки Бахмут, а й Соледар. Я можу про це сказати і відвоювати дуже багато територій, які ворог захопив, починаючи з повномасштабного вторгнення, а можливо раніше. Це зараз те, що на Сході. Тобто на Сході динаміка просування збільшується. Якщо ми беремо Південь, там теж є. Зрозуміло, що там це поєднано з тим, що ворог має значну кількість мінних полів і оборонних рубежів, але там теж починаються флангові операції. Судячи з інформації, яка є про можливі створення плацдарму на лівобережжі Херсонщини. І крім того, я хочу додати, що там зараз ворог докладає надзусиль для того, щоб втримати певні рубежі. Ну, наприклад, вони розуміють, що їм важливо втримати Старомлинів. Пане Олександре, я, на жаль, мушу вас перебити. Я вам дуже дякую за коротку, дуже, на жаль, розмову. Я зараз поясню всім, чому. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ну, а за...